Добраніч сказкою. Євдокія Тютюнник. Кротикові соняхи. Кротик Власик нір курив, довгий темний хід робив, натрудив і лапи, і спину, та й потрапив в комірчину. «Як це так?» – почухав ніс. «Ти чого туди заліз, мамин голос? Чи ти, синку, дуже хочеш на сіннинку? Там лишилось штуки три, хай не муляють, бери!» Сів у нірці кротик Власик, взяв маленький той запасик, позітхав і покрутив, на карнизі посадив, зверху добре припікає, хай насіння проростає. Сонце промені пряде, по садочку бабця йде, глядь, стримтить маленька гірка, значить там кротова нірка, біля неї ж диво здив, кріт собі щось посадив. «Та це ж соняхи неначе, крикну Насті, хай побачить!» Підбіга дівча, «Ова, як їх кротик полива!» Каже Власик, «Звісно, знизу, бо вони ростуть з карнизу, мають соняшники ці під землею корінці, наливаю їм водиці прямо з власної світлиці. Сині-сині небеса, жовті соняхи, краса! Звеселили їх корзини, смаковиті насіннини. Настя хусточки несе, горобці ж склюють усе. Тож дівча на шпиньки стало, капелюшки зав'язало, хай дозріє смакота для маленького крота. Кротик радий, обіцяю, я усіх попригощаю, як достигне урожай, і ти, Насте, прибігай. Ну а вам хотілось, діти, з насінин зростити квіти? Якщо кротик це зумів, то вам вдасться. Поготів.